Другий закордонний візит президента Володимира Зеленського. Подвійний. Він побував у Франції, де зустрівся з лідером країни Еммануелем Макроном, та в Німеччині. Там провів перемовини з канцлеркою Ангелою Меркель. Говорили про російську агресію в Україні і домовилися у липні розпочати підготовку до зустрічі лідерів нормандської четвірки. Щоправда, коли вона може відбутися, терміни нині не озвучуються. Які ще теми піднімалися та інші подробиці закордонного вояжу президента Володимира Зеленського далі в сюжеті. Першим на мапі офіційного візиту українського президента став Париж. Зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном Володимир Зеленський говорив близько 2 годин, більше запланованого на це часу. І, як сказав сам український президент, для нього це початок дружби. Я радий знову бути у Парижі. Недарма минулого разу я кинув монетку у Сену. Ця дружба сягає корінням в 11 століття, коли Анна Київська вийшла заміж за Генріха І, короля Франції. Головна тема обговорень – ситуація на сході України. Київ не готовий до двостороннього діалогу з сепаратистами з Донбасу. Це уточнив сам Зеленський після, за його словами, неточного перекладу промови Макрона, в якій пролунала заява, що український президент хоче піти на перемовини з сепаратистами. Тим часом, за словами Володимира Зеленського, єдиний ключ до миру – це дипломатичний та санкційний тиск. Завершення війни і повернення анексованих українських територій – це моє головне завдання. Але я розумію, що неможливо встановити мир військовим шляхом. Єдиний ключ до миру – це дипломатичний і санкційний тиск. Тому я прошу його зберегти. Анонсували президенти і нову зустріч у нормандському форматі. А от в чому не дійшли згоди, так це у відновленні прав російської делегації в ПАРЄ. Є питання санкцій щодо Росії, і тут Франція дотримується своєї лінії, щоб ці санкції продовжувати, поки не будуть виконані умови. Але що стосується приналежності до Ради Європи, то це не повинно розглядатися як санкції, тому що від цих санкцій страждає не російська держава, а громадяни Росії. Говорили і про двосторонні економічні відносини та реформи. Щоправда, не обійшлося і без скандалу. Слова Володимира Зеленського про красивих українських жінок, які є одним з брендів нашої країни, багато співвітчизників назвали неприпустимими. Ви знаєте, завжди було уявлення у всіх у світі, що Україна – це перш за все сільське господарство, це шахти, це металурги. А для туристів завжди вони казали, що в Україні дуже красиво, дуже смачно і дуже вродливі люди, особливо жінки. Так, це все є, і воно залишається нашим брендом. Нині ж Володимир Зеленський вже у Німеччині. Там він зустрівся з канцлеркою Ангелою Меркель. Та, до слова, теж висловилися, що Німеччина не проти, щоб Росія повернулася у ПАРЄ, але обіцяє не забути про порушення. А ще пообіцяла, санкції лишатимуться в силі, допоки Росія не змінить свою політику. Що стосується санкцій, сьогодні ми не говорили про їхнє посилення. Мова йшла про продовження санкцій. І дуже добре, що у Європейському Союзі є велика єдність стосовно цього питання. Під час зустрічей український президент домовився, що вже з наступного місяця розпочнеться підготовка до зустрічі лідерів країн нормандської четвірки – Німеччини, Франції, України та Росії. Вероніка Іващенко, Заман, АТR.